Доброго ранку, 7:45, в ефірі «Факти» про головне на цю мить. У студії Юлія Сенек. На передовій загинув один наш захисник, ще восьмеро поранено. Ворог 20 разів обстріляв позиції підрозділів об'єднаних сил. Найбільше били біля Лебединського, Павлополя та Новотроїцького. Також гаряче поблизу Авдіївки, Катеринівки і Водяного. Жоден обстріл противника не залишився без адекватної відповіді об'єднаних сил. За даними розвідки, 9 окупантів знищено, ще 8 поранено. Мы прекращаем любое движение в зоне нашей ответственности. Мы не даем возможности им продвигаться, пытаться выйти в тыл, улучшить свою позицию или выйти на огневую позицию для поражения наших военнослужащих. Кандидати в президенти Петро Порошенко та Володимир Зеленський нарешті поспілкувалися напряму. В ефір одного з телеканалів незаплановано прибув чинний глава держави. Володимир Зеленський спілкувався з ним телефоном, каже, з Франції. Розмова була досить емоційною. Коли Порошенко намагався відповідати, Зеленський перебивав. Президент заявив, що чекає Зеленського на дебатах 14 квітня о 14:00 на НСК «Олімпійський», а вже 19-го на суспільному телебаченні, як передбачено законом. Зеленський же був категоричним і заявив, що в останній день агітації перед виборами 19 квітня він прийде дебатувати на стадіон. Тим часом сьогодні обидва кандидати у Парижі зустрічатимуться з президентом Еммануелом Макроном. Французька сторона наголошує, мета зустрічі – нагадати про прихильність учасниці нормандського формату Франції до України та її просування вперед. В адміністрації Макрона нагадують, нинішній випадок не винятковий. Час від часу Париж проводить такі зустрічі з кандидатами перед виборами в інших країнах. Утім, прийом відрізнятиметься, зустріч із Зеленським відбудеться в неформальній обстановці приблизно о 3-й дня за місцевим часом. Потім прийматимуть Порошенка як чинного главу держави в Елісейському палаці з усіма почестями. Перед зустрічю з Макроном Порошенко проведе у Берліні робочий ланч з канцлером Ангелою Меркель. Далі очікують спілкування з журналістами. США не висловлюють підтримки жодному кандидату на виборах в Україні. Про це нагадав напередодні спецпредставник Держдепартаменту США Курт Волкер. Він зазначив, Вашингтон підтримує Україну на шляху розвитку демократії, боротьби з корупцією, економічних реформ та зміцнення державних суверенітету і безпеки. 1000 євро в обмін на відмову від старого авто. Такою заманливою пропозицією литовська влада вирішила спонукати громадян позбуватися машин, що забруднюють повітря, та купувати нові. Тим, хто зовсім відмовиться від власної автівки, пільги на громадський транспорт. Мета – скоротити шкідливі викиди. План Литовського міністерства екології передбачає відшкодування грошей органами місцевого самоврядування на громадський транспорт, що працює на природному газі чи водні. На повернення коштів можуть розраховувати і жителі, які замінять печі на дровах, на теплові насоси або ж підключаться до централізованого опалення. На все це з бюджету планують витратити 30 мільйонів євро. Американський Ford оголосив про випуск нової гібридної версії свого популярного кросовера Kuga 2020 року. Plug-in Hybrid дебютує восени. На відміну від попередніх гібридів, до електро- та бензинового двигуна на 2,5 літри додасться можливість підзарядки від електромережі. Запасу акумулятора вистачить на 50 кілометрів. Сумарна ж потужність моторів – 225 кінських сил. При цьому витрати палива складатимуть трохи більше, ніж літр на 100 кілометрів. Орієнтовна ціна – від 32 тисяч доларів. Далі в ефірі «Факти спорту» з Андрієм Ковальським. Я бажаю вам продуктивного та успішного дня. До зустрічі. Доброго ранку! Василь Ломаченко сьогодні відстоюватиме свої пояси чемпіона світу з боксу за версіями WBA та WBO у легкій вазі. Суперник українця Ентоні Кролла на прізвисько One Million Dollar. Його бій відбудеться сьогодні вночі в Лос-Анджелесі на легендарній арені Staples Center. А ось зважування напередодні довелося екстрено перенести в інше місце. Річ у тім, що у цей же день у Staples Center відбулася поминальна служба за репером Ніпслі Гуслом, яку вбили 2 тижні тому. Щодо самого зважування, першим на ваги став Кролла. Він
чітко вмістився у 61 кілограм і у свою вагу 61 кілограм 150 грамів при максимальних 61,2. Ломаченко на 180 грамів легший за суперника. Це вже не перший захист Ломаченка. У грудні він побив Хосе Педрасу і відстояв свої паски. Далі про футбол. Перші півфінали Ліги Європи УЄФА визначили фаворитів, а також піднесли несподіванки. Здавалося, найбільш прогнозована пара Славія Челсі напередодні виявилася не такою. Лондонці на виїзді насило дотисли чехів. Без Азара і Канте перемога далася непросто. За 5 хвилин до кінця матчу єдиний м'яч забив Маркос Алонсо. Інший лондонський клуб Арсенал комфортно пройшов у Наполі. Голи на рахунку Ремзі та Кулібалі відзначився автоголом. Бенфіка без шансів знищила Айнтрахт 4-2. Додам, що німці з 20-ї хвилини грали в меншості. І в іспанському дербі Валенція вирвала комфортну перевагу в матчі з Вільяреалом 3-1. Два м'ячі кажани забили у компенсований арбітром час. Повторні матчі за тиждень. А цього вікенду в українській футбольній прем'єр-лізі відбудеться 24-й тур. У суботу відкриють його три матчі представників першої шістки. Динамо Київ зіграє у Маріуполі, ФК Львів прийме Олександрію, а Донецький Шахтар з'їдеться із Зорею. У поєдинку свіжоспечених півфіналістів Кубка України та можливих фіналістів турніру обом потрібна перемога. Гірникам вкрай важливо зберегти 7 очок переваги над Динамо Київ в таблиці, а Зоря прагне зміцнити своє місце в зоні Ліги Європи. До завтрашнього матчу Шахтар готується без травмованого Марлоса. Решта вже майже відновилася після виснажливого поєдинку з «Динамо Київ» у Кубку. Нету времени расслабляться, и, конечно, первый день тяжело было восстанавливаться, но я думаю, что к игре на 100% готовы будем. У домашньому поєдинку із Зорею експерти вважають фаворитом лідерів чемпіонату. Ймовірність перемоги Шахтаря 67% проти лише 13% в луганчан. Шанси команди Вернедуба на нічию трохи вищі – 20%. Спонсор показу – Парімач. Грають вони, перемагаєш ти. Тим часом один з антигероїв чвертьфіналу Кубка України Шахтар Динамо – підзахисник киян Денис Гармаш пропустить 4 гри. Таке рішення контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу України. У харківському поєдинку Гармаш спершу отримав жовту картку за порушення проти Мора, а потім одразу ж вдарив бразильського українця лобом. Це потягнуло на вилучення. Комітет врахував навмисність та грубість учинку і дискваліфікував Дениса на наступні 4 поєдинки прем'єр-ліги. Тож завтра проти Маріуполя, а також Шахтаря, Львова та Олександрії Гармаш точно не зіграє. Вільний доступ. Як Ілон Маск планує долучити усіх людей на планеті до глобального інтернету, розкажуть журналісти програми «Ранок у великому місті». Не пропустіть.